Війна увірвалася в наше мирне і щасливе життя страшним вихором. Російські окупанти щодня обстрілюють житлові будинки, лікарні, школи та дитсадочки. Щодня гинуть люди. Нині найзапекліші бої тривають на сході країни, і проклята війна забирає життя кращих. Сьогодні в Чернігові провели в останній путь сіверського воїна Андрія Соровецького, який загинув у бою проти російських окупантів. Йому було всього 20 років. 8 травня 2022 року загинув наш герой з міста Чернігів. Загинув він на Донеччині біля населеного пункту Нью-Йорк. Родився в місті Чернігові, закінчив 35-ту загальноосвітню школу, навчався в коледжі економіки та технологій. За душу вбитого, але не скореного героя помолилися в Чернігівському кафедральному соборі Святої Катерини. Подвиг українських захисників неоціненний. Вони воюють за майбутнє рідної України. Пам'ять про чернігівського захисника житиме вічно у наших серцях. Вічна пам'ять герою.